Можу говорити все, що завгодно, але ми дали старт важливим реформам. Вчасно затвердили державний бюджет. Разом з урядом зміцнював національну безпеку та національну економіку. Тому переконаний, робота парламенту заслуговує на добре слово, і його треба сказати. Тому що почув в виступах мінорні ноти. Хочу нагадати, що ми зробили в цьому році. Насамперед, ми, попри потужний дипломатичний тиск, і Україна встояла і не капітулювала перед Кремлем. Більше того, ми впритул наблизились до ухвалення законопроекту 7163, яким нарешті визнаємо Росію агресором. Відповідальність за все, що відбувається на окупованих територіях, буде покладена на окупанта. Це рішення, наголошую, абсолютно відповідає букві міжнародного законодавства. Українські військові героїчно втримують позиції на Донбасі. На жаль, ціною втрати життів наших бійців. Але незважаючи на щоденні обстріли і атаки, ворог не лише не просунувся, а й був змушений тактично відступити на кількох ділянках фронту. Ми ж з вами знову заклали в бюджеті 5% валового внутрішнього продукту на безпеку і оборону. І це в загальному фонді бюджету. Наступне. Україна успішно прожила ще один рік без російського газу. Хочу нагадати, що це була стратегічна ініціатива прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Уявіть собі, щоб ми продовжили далі залежати від розпостачання газу з країни-агресора. Україна давно б капітулювала. Результати війни вирішив би кремлівський газовий вентиль. Продовження санкцій Заходу проти Росії. Треба, однак, говорити правду. Цих санкцій недостатньо. Санкції проти країни-агресора необхідно продовжувати та розширювати. Ми побачили, що ключові західні союзники України, США і Канада, займають дедалі принциповішу і активнішу позицію щодо російської агресії та захисту України. Ми також ухвалили цілу низку важливих рішень. Прийнято законодавство про захист національного медіапростору. Цього року ми розпочали дуже важкі, але необхідні реформи. Освітню, медичну, пенсійну. Зрушили з місця революційні реформи, пов'язані з безпекою на дорогах. Розвиток транспортної галузі. Ми продовжили розвиток реформи децентралізації, об'єднання та розвиток місцевих територіальних громад. Пройшли перші вибори у об'єднаних територіальних громад. Цей перелік можна було довго ще продовжувати. Звісно, робота парламенту могла бути продуктивнішою. Ми могли ухвалити більше якісних законів, якби частина депутатів парламенту не була інфікована популізмом та політиканством, а уся їхня робота не була спрямована лише на дочасні парламентські вибори.